Бабич. Валерий. حول المنتخب البرازيلي ان الورتيكالي передачи від іспанців обидві пройшли і це вже шанс. Missão de Tatuá aqui um padrão de saída, o que dificulta obviamente a forma como o Просто вивалювався на ворота суперників. No balls up the other end and in the back of the DRC net for the equalizer. Гаві зберегти м'яч, Дані Ольмо на фланзі, Амрабат. Деймелі фейдет Мунтахаб Гана, Мухаммед Кудус, Тедхул Суфьян Ас. Ох, как вы. Мунис. Пускається берега, уже взагалі не звертає увагу на оборону. Чуриджич. Ve geçemedi Amrabat'ı. Сулеймани. В сезоне, когда его команда выходила все, parce que là tous les contacts sont appuyés. Aïd, spécialiste titulaire de position, c'est renouvelé. Sta Nesiri. Главный тренер Ювентуса говорил, что эта игра никогда не... А сейчас слегка перестроились, посмотрим, насколько... И Гюрлер, что влезет в эфира. Ты готов в писать? Не зачепив. М'яч розіграш від бельгійців. О, трова суцерименти ін вертикале. Олц. Актур Коглу. Перте пере. Представляють, деякі з них представляють різні населені пункти, але реально...